Доброго дня, катусики! Ви прийшли з церкви, я на Ютубі, а це здача, що ви дивитесь Kitchen Nerd. І саме тут ми говоримо про інтернет і технології. Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Привіт, катусики! Як завжди, ви мені писали. Але ви так якось пишете з питаннями, давайте пишіть мені тему. Давайте от поки я не почав цей випуск, от ви лайк поставте, бо він нам потрібен. І внизу напишіть тему, про яку ви хотіли прослухати. Зайти з технологій, от це от ваше все. Я буду дуже радий підготуватися, приготувати і записати. І наступного разу я вже буду записувати у Львові. Так що, я не знаю, чому я сказав, просто хотів сообщити. Я буду у Львові. Пишіть, дьорнемо пивка. Може. І сьогодні я хочу з вами поговорити про IT, а саме про мануальне тестування. Вже так сталося, що багатько моїх знайомих, іноді навіть друзів, вони прийшли в IT через мануальне тестування. І взагалі в мануальному тестуванні багато людей і вважається, що мануальне тестування – це такий найпростіший вид попасти в IT. І саме для тих, хто сів на голку валютних зарплат, я б хотів сьогодні поговорити, що робити далі і чому вам не можна, просто от неможливо залишатися мануальним тестом. Пререквізит. Все, що я зараз скажу, це тупо суб'єктивно, це повністю моя точка зору, і я можу бути як суперправий, так і неправий. Тому ви слухайте, діліть на два і робіть свої висновки. Чому мануальне тестування? Тому що багатько хто вирішив зайти в IT через тестування. Через мануальне тестування сидить собі, робить тест-кейси і матюкається на програмістів. І я зразу хочу вам сказати, ви не можете довго бути мануальними тестувальниками. Курча, не сидіть в ньому 5-7 років, не сидіть навіть 3 роки. Починайте з 2-го року, як вже заробили трохи грошей, робити щось вперед. Тому що виходить така цікава штука. Ти говориш людьми, якого хера ти пішов в тестування. Він каже, бо, блін, зарплата в доларах. А зарплату в доларах ти крити не можеш. Хоча зараз курс пішов вниз і може хтось так пуканіт. Але я все розумію. Люди пішли за грошима. А потім от людина дуже довго мануальний тестувальник. І ти його просто питаєш, чоловіче, ну та роби щось, ну та розвивайся якось. І знаєте, що каже? Та от воно мені не йде, не цікаво, ну не подобається. Ти, курва, вже прийшов робити то, що тобі не подобається, за гроші. То, курча, роби щось з собою, взнавай щось нове, все за ті ж самі гроші. А то виходить, що ніби, ну, або хрестик зніми, або труси натяни. Вже і так робиш нецікаві речі, то роби їх розумно чи що? Я роботу не... Як і всі здесь. Але саме мануальне тестування. За останні мої 3 робочі місця, де я був, це компанія Agoda, компанія Denizen, компанія Patreon, я не бачив жодного мануального тестувальника. Damn! От, взагалі. І якщо там з Denizen, що можна зрозуміти? Ну що там, невеличка аплікуха. Patreon така середня аплікуха. Але Agoda. Agoda це здоровенний комбайн величиною з Booking.com. З меншою кількістю, звичайно, замовлень. Але сама система була супервелика. І там був і UI, і мобільна аплікушка, і бекенд, і куча всякої херні. Але не було жодного мануального тестувальника. Та й так тут походиш по якомусь тому IT, походиш по компаніям і побачиш, що дійсно мануальних тестувальників майже немає. Є автоматизовані тести, є юніт-тести, але людини, яка от би клікала цілий день і в Excel-ки відмічала, немає. І якщо ви подивитесь навіть джоб-борди якісь, яка робота є, кого шукають, то ви побачите, що саме мануальних тестувальників шукають дуже рідко. Якщо вже шукають, то в багатьох випадках це якась дуже стара компанія, або це якийсь індуський контрактор бодішоп, який буде працювати і продавати мануальних тестувальників. І мануальних тестувальників, от, дуже довго ніхто не рухав, от вообще. Якщо програмісти там щось бігали, якусь нову технологію вивчали, щось якусь технологію забували там, не хочеш вчитися, сидиш на Дельфі, можливо, роботу ти знайдеш якусь одну, тобі буде хочеться повіситись. Але я хотів сказати, що от мануальщиків ніхто ніколи не рухав. Вони такі були свята корова, яка входила в IT, і от там в них вже був вибір. Але, людоньки,
час вам рухатись. І мені здається, що мануальне тестування, воно і так дуже швидко вмирає, а в майбутньому в нього просто немає ніякого шансу. Тому що, по-перше, в IT дуже сильно зникає така вузьконаправленість. Раніше програміст, який програмував, він може інколи тести писав, але ніколи не тестував. Тому що, ну хто, є от тестувальники, най вони це і роблять. Але зараз от все стає таким широченним. Люди мають вміти і це, і це, і це. І це дуже круто, як я вважаю. Тому що, ну, світ починає розуміти, що вузьконаправленість дуже часто потрібна в дуже маленької кількості, але в більшій кількості потрібні люди всебічно розвинуті. Це ж саме і про інженерію. Програмісти зараз як і пишуть код, так і тестують код, так і пишуть різного типу тести для автоматизації. І це розвиток індустрії. Ми з вами в такій індустрії, яка постійно розвивається. Один раз на конференції чувак якось сказав, технології міняються швидше, ніж мода в жінок. Зараз і в чоловіків, звичайно, але так воно і є. І воно все змінюється, все крутиться, все вертиться, от це от все ту-ду-ду-ду-ду-ду. Що показує нам, що, ну, мануальщики, ви, напевно, вже трошки за еволюцію, може, і не встигаєте. Також треба зрозуміти, що... Що? Зараз, знаєте, така дивна штука, що юзера, вони звикли до іноді непрацюючої системи. Так, дуже часто ви зможете зайти на сайт і побачити, відправити помилку, пожаловатися, ще якась херня, скріншотик бальнути. І юзера допомагають, наприклад, на тому ж самому Патреоні нам дуже часто наші креатори, наші користувачі висилають лінки, де щось не працює. І команда розробки, вона дуже швидко, буквально там за декілька годин, те, що побачив юзер, вона виправляє і все стає працювати нормально. Тож в тебе твої ж користувачі стають твоїми мануальними тестувальниками. Ще одна штука – це краудтестінг. Якщо раніше це були компанії, то зараз декілька там середовищ, де люди реєструються, і просто приходить задачка, і вони швиденько так, типа, як Monkey Clicking, проганяють тести, дивляться, чи все це працює. Тому що це дуже легко отримати. Заробітна платня тестувальників або людей, які тут мануально можуть щось так получити, вона зменшується. Точно так же, як і рівень входу. Зараз тобі не треба здавати там кучу сертифікатів, ідеш на якусь ремоут-біржу тестувальників, реєструєшся і тестуєш за невеличкі гроші. Але ми ж з вами сюди вже прийшли там за грошима, то якщо прийшли, то давайте трохи за більшими грошима. І все більше цих робіт можна зараз замінити скриптами. Ще одна така дуже важлива штука, що ми потрошку вчимося краще програмувати. Якщо раніше інструменти постійно текли, якась пам'ять десь випадала, якась помилка, ще якась херня, то зараз інструменти стають такими прикольними, що навіть якщо ти зовсім тупий, інструмент тобі каже, курча, пиши нормально. І, по-друге, підходи до розробки стають такими, що, ну, юніт-тестами можна покрити велику кількість там функціоналу, який би перевірив твою логіку. А потім вже, якщо трошки грошей є, починають давати інтеграційне тестування, end-to-end тестування і інші типи тестувань. Великі компанії мають свої автоматично-тестувальні лабораторії, наприклад, ті ж самі Агоді в нас була величезна кімната мобільної лабораторії, де 24 години в добу проводилися тести, кожен білд тестувався, і все це було автоматично. Як ви зрозуміли, те, що інструменти покращуються, кількість помилок вона зменшується. Звичайно, ми все ще робимо помилки, але зараз інструменти нам допомагають досить швидко їх фіксити, досить швидко все перевіряти. Тому необхідність самого такого мануального, такого, знаєте, дотошного тестування, вона все зменшується і зменшується. І стане колись момент, коли її буде дуже мало. І я коли розмовляю з тестувальниками, вони дуже часто мені кажуть, ну ніколи не вмре, автоматизація не може покрити 100% всіх кейсів. І це правда, мануальне тестування, скоріш за все, ніколи не вмре. Точно так же, як ще й потрібні Cobol-програмісти, Delphi-програмісти і багато інших програмістів, технології, про яких ви навіть і не чули, а самі програмісти передають там свої знання своїм дітям, і більше ніхто цього не вчить. Тому мануальне тестування буде. І от коли люди кажуть, що 100% покриття тестами дуже важке або майже неможливо, я вам так скажу, воно в 99 випадках не потрібно.
Я зараз не говорю про медичні девайси, зараз не говорю про якісь штуки, від яких залежить життя людини, але і там мануальне тестування використовується досить рідко. Підіторюючи, я хотів би сказати, так, мануальне тестування не вмре, але воно потроху та й вмирає. І що робити тестувальникам, чуваки? Ну, от єдина отака от суперкрута штука, яка у вас є, навіть дві. Перше, ви доменні експерти. Тестувальники в багатьох випадках розуміють, як працює бізнес набагато краще, ніж програмісти, ніж проджект-менеджер, ніж іноді продакт-менеджер, хто завгодно. І друге, ви прям дуже любите заповнювати документи. Ви любите робити ексельки, ви любите робити всякі тест-плани, юзер-старі і таке інше. Тому у вас офігенний шанс тому, щоб стати менеджером, бізнес-аналітиком. І якщо ви хочете залишитись в тестуванні, та вчіть ви якусь мову програмування, ставайте автоматичне тестування, вчіть автоматизацію. No, God, please, no! No! Та штука буде потрібна все більше і більше. В багатьох компаніях ще багато років назад почали відкриватися позиції Software Development and Test. Це люди, які пишуть автоматичні скрипти. Просто я вас прям дуже прошу. Йдіть геть з того мануального тестування. Воно вмирає. Нафіга ви будете сидіти і відчувати себе таким останнім із магікан, який, не знаю, сидить біля дохлої лошаді і цикає її палкою і каже, лошадь жива. Коротше, як казав Сократік, розвивайтесь, а то можна здохнути. Взято з мемів в інтернеті. На цьому наш швидкий кіченерд завершується. Ставте лайк, шар, все. В нас вот-вот на момент випуску цього відео скоро буде виходити наш марафон допомоги Дмитру Зайцю, тому не прогавте його, дивіться за новинами, участвуйте, відсилайте гроші, все зібране піде на лікування Діми Зайця. І, коротше, будьте мені здорові і читайте книжки. На все добре. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd.